На другій сесії новоутвореної Любицької об'єднаної територіальної громади депутати вирішили – повну інвентаризацію земель трьох сільрад необхідно провести вже найближчим часом. Перевірити державні та комунальні землі, кількість паїв, ділянок, взятих в оренду, незатребувані частки паїв, пасовища та сіножаті. Планують також з'ясувати факти нецільового використання землі. Зокрема, напередодні сесії громади земельній комісії надійшла інформація про масове розорювання орендаря, пасовищ та сіножатей, під вирощування сільськогосподарських культур. Це проблема у всіх, що пасовище оформляється як пасовище в оренду, а використовується для ведення товарного виробництва. Ну, я ж розумію, я тільки що казав, ми, мабуть, вже вийшли, що розірвати договір це можна тільки по обоюдному согласию двох сторон. Якщо одна сторона не згодна, сільська рада, наприклад, ініціює розривання договору. Звісно, що орендатор буде звертатися в суд, що договор розривається. Це судові, як кажуть, іздержки. Потім перестануть надходити кошти в бюджет сільської ради. Хоч і невеличкий, вони платять, але ж платять. Але зараз, навіть сказав голова Різдвянської сільської ради, що майже 500 тисяч надходить в бюджет їхньої сільської ради від цих пасовищ, які здані в оренду. Ну, там пасовище і рілля півмільйона. Відмовитися – це і так бюджети в нас невеличкі. Питання розорювання пасовищ селяни піднімали і раніше. Зокрема, цьогоріч, 14 січня, жительки Різдвянки Маргарита Козирюк та Галина Соха показали журналістам Суспільного розорані пасовища навколо села. Розповіли, що від 56 гектарів сіножатей залишилось не більше 10. За їхніми словами, 28 корів, котрі знаходяться у приватній власності різдвян, випасати фактично ніде. На сьогоднішній день, які це сінокоси, це переорана земля, і тут буде тут весною на цьому полі ячмінь був. На цьому полі буде з весни, понятно, що посолнух або щось буде. Ким переорана? Ким переорана? Це фермер, КСП у нього, не товариство, а КСП в нього, Толок Євгеній Олександрович. Як йому дісталася ця земля? Ця земля дісталася від цю землю взяли в оренду і передали йому в субаренду. Це земля Рябова Павла Миколайовича Рябової Катерини Олександровни. По 3 гектара. Тут і тут по 3 гектара. Далі, після цього куска 3 гектарів, там далі земля, землеупорядник Пашкової Тетяни Івановної. Скільки гектарів? 10 гектарів. Десь гектарів 6 там. Там дуже великий кусок. Він йде отак от балки і пішов він аж туди, считай, до межі з сусіднього села. Це також оренда? Так. Да. Ну, вона її взяла в оренду, і вона сама цю землю обробляє. Вона не віддала її в субаренду, вона її ця земля. Ну, ми дивилися по реєстрації, воно все стоїть сінокосом. Жінки, які мають по двоє, по троє дітей, не мають землі. А чого ж їм немає? Він сидить в Любецькому. Пожалуйста, Різдвянка. В Різдвянці землі і в Новоніколаївку пішли, і в Гуляйполе. Тільки різдвянцям немає землі. Та що ж це, скільки це буде таке, а? Звертались жінки до голови Новомиколаївської райдержадміністрації Віталія Татаренка щодо створення в селі громадського пасовища для випасу худоби. Проте це питання й досі залишається невирішеним. Створити громадське пасовище у Різдвянці неможливо, оскільки під нього навколо села не залишилось комунальних чи державних земель, повідомив голова громади Григорій Котелевський. Уже ми там подивилися в сторону Воздвижівки, там є балка така велика, на цій території можна створити пасовище. А будуть люди туди гнати череду? Ну, я думаю, по крайній мірі, ми запропонували зараз на сесії, ніхто таких категоричних заперечень не висказував. Скільки там гектарів? Ну, сказав виконуючий обов'язки голови, гектар 70 є. Нагадаємо, Любицька об'єднана територіальна громада Новомиколаївського району утворилась торік 22 грудня. Тоді ж відбулись вибори у трьох сільрадах, котрі увійшли в громаду – в селах Любицькому, Барвинівці та Різдвянці. Григорій Котелевський зазначив, фінансування новоутвореної громади у 2020 році державою не передбачено. А відтак, основні надходження до бюджету селяни планують залучати від оренди землі. При цьому спільної казни у громади не буде. Протягом року три сільради працюватимуть, як і раніше, окремо. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.